4 hitches in the middle, 2 behind the wing, and 2 doors in the back. Pay attention to the closest emergency exit. Make sure that all emergency exits are clear of any luggage during the exit takeoff and landing. У разі раптового зниження тиску в салоні завідання кисної маски випадуть автоматично. При появі маски негайно підійдіть і достатньо щільно притисніть обличчя так, щоб воно закривало ніс та рот і дихайте нормально. Пасажири, які сидять поруч з дітьми, повинні спочатку надіти маску на себе, а потім допомогти дитині. Якщо у вас на обличчі захисна маска, зніміть її перед тим, як надіти кисневу маску. If the event of loss of given pressure, the officer and mask is motored down automatically. Should this happen, immediately put the mask on. Fully cover the nose and mouth with it and breathe normally. Adults sitting next to children should first put on their own mask and then assist the child. If a protective facial mask is worn, remove it before fitting the oxygen mask. Ваш аварійний рятувальний жилет знаходиться у пакеті під вашим кріслом. У разі необхідності на мого бортпровідника дістаньте його та натягніть через голову. Ремінь жилету застебніть спереду під жилетом, щільно затягнувши на талії. На кожному жилеті є ліхтарик. Щоб надути жилет, різко потягніться червоні пластини на зовнішній стороні жилету. Також жилет можна надути через клапани піддуву. А что, он без разгона, да? Щоб залишити літак якомога швидше, не надавайте жилету. Запобігати seat in case of emergency and comment of the flight attendant, take it out of its package, put on overhead. Strap at the back should be brought around your waist, fixed and pulled tightly. Each vest has a line.